У Луганську BMW X5 просто серед ночі на перехресті переїхав молоду жінку. Вона нині у реанімації, і чи виживе, лікарі навіть не припускають. Керував джипом – це вже доконаний факт солдат строкової служби. А за сумісництвом, і ця інформація неофіційна, син місцевого судді. 22-річного водія не заарештували. Олена Черняєва з'ясовувала усі обставини. Його відпустили у звичайне добове звільнення. І сюди ж, за цей бетонний мур, до свого місця служби 22-річний строковик своєчасно повернувся. Але за кілька годин відпочинку від служби він устиг поганяти на БМВ і покалічити молоду жінку. На даний час він ніякі коментарі по даному факту не дає. Нам відомо, що він збив людину на пішохідному переході. Він знаходиться в частині, чекає дальнейших слідчих дій. Від служби хлопця усунули. Не ходитиме він і у звільнення, запевняють командири. Але жодних інших обмежень до строковика не застосовували. Адже правоохоронці нині розслідують справу не проти порушника, а лише за фактом дорожньої пригоди. Водитель БМВ з місця происшествия скрився. В течение получаса он был обнаружен сотрудниками ГАИ в районе Жарновой прокуратуры в тот момент, когда он скручивал номера со своего автомобиля. По предварительной информации, водитель автомобиля находился в состоянии алкогольного опьянения. За неофіційною інформацією, водій БМВ – син судді одного з районів Луганська. Правоохоронці підтвердити цю інформацію відмовилися, але й не спростували її. Так само не підтвердили цього і у судді, однак зізнались. Суддя, яка носить те саме прізвище, що винуватець аварії, від сьогодні у відпустці. Секретар переназначений. З сьогоднішнього числа вона в відпустці знаходиться. Син її, скільки йому літ, не знаю. Я не можу розглашати ці сьогодні. Потерпіла жінка у комі. У неї дуже серйозні поранення, і лікарі реанімації поки що не дають жодних позитивних прогнозів. І має місце, і черепно-мозгова травма, і закрита травма живота, і скелетна травма. Все це має місце. І на даний момент стан теж залишається тяжким, тому що невеликий період часу всього лише пройшов. Розглядатиме справу військова прокуратура. Тут кажуть, що не мають достатніх доказів, щоб перевести солдата у стан підозрюваного. Тому й говорити про арешт зарано. У слідства, розповідають військові прокурори, є кілька версій події. По-перше, це щодо скоєння військовослужбовцям дорожньо-транспортної пригоди у стадії алкогольного сп'яніння, не впорався з керуванням та порушення щодо правил дорожнього руху з боку пішоходу. Чекатиме висновків експертів солдат у своїй військовій частині. Далі його долю вирішить суд. Обиратимуть запобіжний захід нічному гонщику у Луганську чи передадуть справу до іншої області, поки що невідомо. Олена Черняєва, Іван Савченко, Луганськ, новини 2+2.